До мене підійшла поліція, я все розказав, все, все було. Я казав, що я не повезу, бо я, в принципі, не їхав туди, в ту сторону. Я їхав іменно на Рівне, а їм треба було до Копичини чи куди там. Не то, що до дітей, взагалі ні до кого мати не звертався.